Всім привітики! Сьогодні у нас буде міні-туторіал. Ми з вами будемо малювати на тему 21 октября Bad Dog. І я хочу на цю тему намалювати мопсика, такого смішного, веселого. Не веселий, а смішний просто. Нам знадобиться лінери. І все. Я буду малювати одразу лінером. Ви, якщо боїтеся, можете намітити лівце, а потім обвест. Давайте найтонший, що у вас є. Може бути будь-який, беремо найтонше. І малюємо з вами, починаємо з ось таких, з головки нашого мопсика. Тут малюємо трикутничок ось такий. Це буде початок вуха, а тут малюємо ось таку лінію. А вам здається, може, що ось це вухо трошечки менше, але ні, я трошечки його більшим зробила. Потім малюємо ось тут ось таку лінію, і ось тут малюємо ось таку лінію. А ось тут малюємо ось такі лінії. Ось такі вушка мають наші мопсика вийти. Далі малюємо ось тут ось такі дві типу складочки, всіх мопсиків вони є. І малюємо, а тепер я намалювала ось такий коло, ось такі лінії. Ви можете поставити на паузу і також їх намалювати. Тепер стараюся намалювати таким самим розміром інше око. У мене воно вийшло трошечки менше, тому і це око ми зменшимо з вами. Просто бадемо по контуру. Але зменшити його треба. Або це збільшити око. Я і те зробила, щоб очі були більш об'ємніші, тому що в мопсиках якраз такі очі є. Ми малюємо стилізацію. Тепер намічаємо з вами вже носик мопсика. Він ось такий маленький у нього. І малюю ось тут ще кружечки. Просто по центру, десь тут. По центру десь можна так намалювати. Якщо у вас є можливість, ви можете взяти кружленьке щось. Але це не так художньо буде виглядати, це так і перші моменти. Ну і краще вже саме малювати, вчитися без ніяких предметів. Тут малюємо ось такі дві штучки. Раз, два. І ось тут манюсінько. Тут ми заштрихуємо лінером. І ось цю половинку залишимо біленькою. Я потім простим олівчиком заштрихую. І ось такі очі я отак беру олівчиком і заштриховую нижню половинку. Це нам треба для об'ємчику, щоб вони були у нас не білі просто. Тепер малюю іншу частину собачки. Вона у нас така буде більш товстіша, повнішенька. І ось тут ми малюємо з вами ось таку, наче борідку, типу, вона взагалі-то не борідка, але типу борідка в цьому випадку. І я б зробила трошечки б, ось тут ось такі лінії додам, ось тут лінії якісь додам, тут також. Ну це типу об'єм, типу він у нас живий, він взагалі щось там рухається, але не просто собачка. Так, тепер малюємо з вами. Ось тут намічаємо таку лінію і малюємо ось так. Те саме роблю тут. Ось тут намічаю лінію і робимо тут у нас ось такі якісь лінії. Ось тут у нас отака лінія йде. Взагалі в мене на якогось бульдога схожий. Не особливо на мопсика, але щось схоже є. Тут у нас буде його скручений такий хвостик. Тун-тун-тун. І ось так. Тут можна просто з такими лініями пройтись. Тут у нас будуть лапи його йти вже. Тут вже не настільки вже цікаво його промальовувати. Ви можете це зробити вже самі. Тут дуже все просто. Ось такими лініями намічаємо йому лапки. Ось тут ось таку маленьку. І все. Ну, я б тут пузик зробила, і все. І тут зробила трошечки також ширше. А ось це я буду заштрихую. Тут у нас буде така шорстка. Це типу вид ззаду.
ось такий песик у нас вийшов з вами. А буду зараз штрихувати і потім вам покажу результат. Такий мопсик у мене вийшов. Я заштрихувала темніші місця, зробила травичку та листочки, які падають з дерев. Все, дякую всім за перегляд, гарного настрою, натхнення. Я впевнена, що у вас все вийшло. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобається малювати. Все, бувайте, до нових зустрічей!